Варення наварила. Ось вам я показую варення з абрикосів. Осталося зовсім мало. Цю банку абрикосового варення черкащанка Ольга Занура зварила торік. Плоди, розповідає, збирала у дворі будинку, в якому мешкає. Тут є із десяток абрикосових дерев. Я абрикоси дуже люблю. І завжди, якщо вони з'являються, це, як сказати, перший фрукт для мене. Закатую ціленькими. Ну, іноді буває, що і варення варю. Ольга Калістратовна говорить, нині у підвалі залишилася ще одна банка такого десерту. Чи вдасться зробити консервацію цього року, пенсіонерка не знає. Пояснює, частина абрикосового цвіту постраждала від заморозків. Може бути, де в затінку, де за домом, де не пройшов мороз, то абрикоси ще можуть бути. А в основному якось на сквозняку, на вітру, то померзли абрикоси. Де цвіт змерз, каже Ольга Занура, бачить одразу. Бачите, ось жовті цвітки, вона зовсім померзла. Вже тут ягодів чи плодів не буде. Завідувач кафедри біології, екології та агротехнології Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександр Спрягайло телефоном розповів, абрикосовий цвіт постраждав через заморозки від 5 до 12 градусів морозу, що були на Черкащині у кінці березня та на початку квітня. Дати плоди зможуть ті дерева, що розташовані у місцях, закритих від вітру. Бутони, наприклад, поки квітка ще не розкрилася, пошкоджуються зазвичай менше, ніж розкриті квітки. І, наприклад, на початку цвітіння, коли ще не відбулося запліднення, навіть незначні морози, 1-2 градуси, можуть пошкодити приймочку маточки, і тоді природні, що запилення і запліднення не відбудеться. Скоріш за все, що тільки по одиноці дерева можуть формувати плоди. Тетяна Рива, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.